Ми однієї сміливості. Ті, хто лишилися вдома, і ті, хто мав лишити свій дім. Ті, хто підіймають тонни допомоги, і ті, хто підіймають економіку країни. Ті, хто зупиняють колони танків, і ті, хто зупиняють кров. Ті, для кого Солов'їна рідна, і ті, хто старається її опанувати. Сміливість не поділиш, її не роз'єднати.